Миколаївський зоопарк святкує 120 років. У день народження гості приїхали до іменинників з подарунками, а деякі презентували зоопарку нових звірів, які тепер житимуть у Миколаєві. Також до ювілею закладу проведуть велику триденну наукову конференцію. Миколаївський зоопарк просто завалили подарунками. Директор зоологічного саду Володимир Топчий тільки встигав приймати вітання. Ми дружимо дуже давно. З праздником вас! Спасибо большое. Миколаївському зоопарку 120 років. Спасибо. Ну і подарунки для директора і заступника директора. Бионтарариум-центр дарить вам пару галапагосських лавових ігуан. Супер! І пару украшених шипохвостів. Супер! А дарували сувеніри як для музею зоопарку, так і нових звірів. У нас багато подарунків. Нам подарили священних ібісів, нам подарили молоду самку видри, нам подарили дуже рідких ящериць із території біонцентру, лавових ящериць Галапагосів. Вот. Тобто, этих животных действительно кого-то у нас не было, кто-то для освежения крови. Вот. Это для нас очень дорогие подарки и подарки для музея зоопарка. Привітати Миколаївський зоопарк приїхали представники з 15 різних зоопарків України. Загалом 30 учасників наукової конференції обговорюватимуть важливі питання, які стосуються функціонування зоопарків в країні. Для відвідувачів закладу теж є різноманітні сувенірні сюрпризи. Наприклад, монета до ювілею. Але найголовніший подарунок містянам – павільйон «Острів звірів». Він ще готується до відкриття, хоча майже готовий. Остров зверей на виході. Я думаю, що ще місяці вони закінчать цю роботу. Просто літо помішало, погода помішала, а все-таки є определенні технологічні процеси, які потрібно витримувати. Ну, нічого страшного, ми покажемо, що у нас вже, в принципі, на виході це унікальне сооруження. В Миколаївському зоопарку наразі найбільша колекція тварин – 420 різноманітних видів та близько 4 тисяч голів. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН.